Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні вівторок, 25 лютого, рівно о 16:30 стартує прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Мене звати Віктор Калитка, і саме я проведу з вами сьогоднішній інформаційний день. Одразу хочу нагадати нашим глядачам, що нас можна дивитися в кабельній мережі Аверса та Волі, а також на нашій Facebook-сторінці та на нашому YouTube-каналі. Традиційно закликаю вас підписатися на них, якщо ви досі цього не зробили. Ну і також нагадую про те, що ми інтерактивне телебачення, і до нас можна додзвонитися за допомогою наших месенджерів Viber або Skype. Номери ви бачите на нашому інтерактивному столі, а також можете набирати на мобільні телефони. Номери їх теж будуть час від часу з'являтися на нашому столі. Ну і одразу представлю вам нашу сьогоднішню гостю. У нас сьогодні луцька, молода луцька художниця Анна Тимків. Вітаю, пані Анно. Добрий вечір. І нагадаю нашим глядачам, що ви теж маєте можливість поспілкуватися з нашою гостю, якщо у вас виникнуть якісь запитання, якщо захочете, можливо, поділитися якимись думками своїми, чи роздумами, чи порадами, не соромтеся, телефонуйте і матимете таку можливість. Отже, пані Анно, хочу розпочати наше знайомство з вами та стосовно все-таки початку вашого творчого шляху. Коли ви зрозуміли, що у вас є такий нахил до творчості і саме до образотворчого мистецтва, та чи вам в цьому хтось якимось чином щось підказував, допомагав, чи ви самостійно визначилися і коли це трапилося? Так, все почалось, ну, коли мені був рочок, я взяла... Ви пам'ятаєте це часто? Так, я пам'ятаю, як я малювала, я всюди все обмальовувала і... Ну, мені вже тоді подобалось, бо я бачила, що це робила мама, тато. Ну, тато більше ліпив, мама більше живописець. І мені, ну, хотілося бути як мама, і я малювала теж. Почала в рочок, в мене є навіть в рік і 7 місяців, там є ще малюночки збережені, ось. І я просто не... Просто робила те, що хочу, і я малювала. І от, наприклад, коли мама писала картини, для мене оцей от різкий запах фарби – це запах дитинства. Прям ось так. А який запах? Акварелі? Чи це була гуаш? Ні, то були ці розчинники для масляних фарб. І це таке, воно для мене таке приємне. А що ви чи пам'ятаєте, що ви малювали, та що вам на той час найбільше вдавалося? Я почала і досі малюю людей. Ну, не знаю, чому саме людей. Просто мені це чомусь найближче. Мама теж була така сама, портрети більше малювала, хоча і живопис такий, ну, там різні. Різного жанру картини в неї були і натюрморти, і все, що їй там в академії що більше давали, то таке. А я почала людей і так і продовжую. Тобто у вас така творча родина, та і мама, і тато теж митці, та і як вони не поставилися до того, що ви теж митець, вони підтримали вас? Звичайно, мені мама купувала. Правда, різні книжки коміксів. І після цього я ще й захопилася малюванням коміксів. Я теж малюю комікси зараз. І не тільки реалістичні картини. От. І, правда, по коміксах вчити анатомію – це так собі. Тому що це комікси все-таки, але, ну, я взагалі якось, мене звичка дивитися на людей, як пропорції побудовані, як тінь падає, щоб правильно її потім відтворити в себе. Бо того, що я не завжди малюю чисто з цих фотографій. І тому мені доводиться знати, як правильно все побудувати. Ось. І чи була в вашому дитинстві художня школа, та? І чи любили ви ходити туди, чи дали вам якісь там знання, які знадобилися в подальшому вже дорослому житті?
Ну, одного разу мене мама таки записала в художню школу. Це мені вже було 12 років тоді, чи 13, і я туди ходила 2 роки, там скорочена програма була. Ну, я би не сказала, що я ходила, мені не було там цікаво. Ну, там більше малювали, ну, там всякі натюрморти більше, предмети треба було малювати. Мене то не цікавило, я то не хотіла малювати, і я це й не малювала. Я, коли якісь теми, які мені не подобаються, я прогулювала. А в школі на уроках образотворчого мистецтва допомагали однокласникам малювати чи ні? А, вони мною дуже на рахунок цього користувалися, моєю добротою. Бувало, да, звичайно. Я сама крута в малюванні була в класі, ну, то і часом мене, і через те, що я малюю весь час, причому в мене були проблеми в школі. Тобто ви одного малювали разу не лише на уроках образотворчі? Я малювала всюди і коли захочу. Одного разу вчителька мій зошит з малюнками взяла та й порвала. А так не можна було. Ну, я її пробачила. Все одно там були комікси. Ці комікси, яка їхня сюжетна лінія, та про що ви, як правило, малюєте, якщо йдеться про комікс? Так, в школі я починала малювати комікси. Ну, я більше їх про клас малювала. Угу. Щось таке кумедне сталося в класі. Я це замальовувала в коміксі. Всім подобалось. Ось. А зараз комікс у мене, я би не сказала, що там якийсь сюжет такий, що ціла драма в картинках, але вони в мене дуже коротенькі такі. Навіть сама не знаю точно, що там буде, поки що я їх малюю. І бачу якийсь фрагмент і замальовую. І там може бути картинка одною картинкою або трьома віконечками, так, ну, мається на увазі кадрами. Ось. Так що поки вони в мене сиренькі. Ну, те, що ви художниця-портретистка, та це вже було зрозуміло з одного року вашого, та з першого року життя, але стосовно вибору техніки, та в якій техніці ви почали малювати, та чи це був пошук, та якийсь своєрідний, чи все-таки це з першого разу ви зрозуміли, що це ваше і ви хочете малювати саме в такій техніці? Ну, як сказати, я різні техніки брала, різні тобто техніки пробувала. Тобто ви володієте абсолютно різними техніками? Ну, то так. Там які олівцем можна малювати ручкою, акварелью. От в комп'ютері тільки не можна малювати. Ну, щось не дружу дуже з фотошопом, щось він мені не подобається. Та й до того, що в мене немає того планшета. Mm-hmm. А так більше масло, акварель, гуашу не малюю, бо того, що це для дітей. А і ще чим? Пастелю малюю. Ось. Mm-hmm. А починала все олівцем. Потім уже після 14 років вчилася малювати в кольорі. Ось, бо того, що перед цим все було олівцем. То все було чорно-біле, так? Так. Просто з простим олівцем, так. А потім я вже подумала, ну, це не серйозно. І почала вчитись малювати в кольорі. І вчусь досі. Ну, все-таки не стосовно технік, чи є у вас якась улюблена, та, які ви надаєте перевагу, та, і яка, можливо, із них найважче вам дається? Моя улюблена – це все-таки акварель, бо того, що це легко. Це саме тяжко? Ні, а мені ляп-ляп, готово, клас. Мені акварель – це саме найлегше, бо того, що чисто для мене, воно ще так красиво розтікається, і мені це тільки на руку. А от маслом, це олійними, тобто фарбами, це, ну,
Це дуже багато часу займає, і я ще не дуже добре малюю маслом, ну, олійними фарбами, і через це мені треба виправляти те, що я вже намалювала, і потім переправляти ще раз, і переправляти ще раз. Ось так, малюю якусь картину і по ній же і вчусь. Ось. Ну, а якщо говорити про акварель, то є якісь секрети, та якісь, можливо, з вашого досвіду, та якісь секрети саме створення картин акварелью? Більше води. Так. Да, це секрет. Ну, хтось не знає. Я от, наприклад, не знала, я її нею малювала, коли була мала, як гуашу. Ну, я не знала. А треба просто більше води. Ну, як коли. Коли треба щось темніше, чуть менше. А від гуаші ви коли відмовились? В художній школі. Там тобто просто... відбили вам бажання, так? Ну, гуаш це, ну, мені здається, що нею малюють там діти. Ну, щоб я не бачила, що нею малювали щось серйозне. Вона така, такі не яскраві там і кольори, і вона. Ну, не дуже серйозна фарба. Це більше для навчання, бо вона дешевша, ніж масло, то для навчальних робіт вона більше йде. Mm-hmm. Ось. І, ну, і цікаво, звісно, де ви черпаєте натхнення, та яким чином ви створюєте свої роботи, коли ви це робите? Чи є у вас, наприклад, якась муза, та, яка вам допомагає в цьому плані? Ой, муз багато у мене. От якраз. Де я беру натхнення, здебільшого я малюю своїх знайомих, друзів. І от часом от побачу людину в потрібному світлі, в потрібному місці, з потрібним поглядом, і я кажу, йой, я тебе намалюю. І часом от це як випадково якось людина стане, і в мене якесь прозріння наступає, я не знаю, і мені треба намалювати якось подібно цю людину. Ніхто, правда, мені не позує, але вони висилають фотографії, як я хочу, щоб вони мені позували. Ось. І муза так. Ну, муза це. Я навіть не знаю, що це таке. Це треба просто себе, напевно, заставити, довершити. Бо то, ні, спочатку все починається гладенько і шикарно, тобі хочеться малювати, але потім стає нудно, коли воно малюється і не закінчується. Це як? І оскільки я ще, ну, можна сказати, в деякій мірі починаючий художник, тому що я не так давно малюю масляними фарбами, і через це мені багато часу витрачається, а чим більше часу, тим більше пропадає бажання домальовувати. Просто закидаю. Ну, але стараюсь не закидати. Буває, там на кілька днів можу закинути. Треба тоді вже себе дозаставити і домалювати. Тобто у вас всі картини завершені, чи є ще якісь, ще залишили? Так, багато незавершених там лежить. Тобто все-таки чекаєте музу? Ні, не зовсім музу. Просто я малюю, стараюсь малювати кожного дня, але ну, наскільки можу сконцентруватись, наскільки малюю. От, наприклад, я як не знаю, що намалювати, ну, як намалювати, наприклад, правильний захід сонця, бо того ж там, ну, фон часом є такий, от як захід сонця, от я зараз малюю, і мені треба видивитись кілька заходів сонця або вишукати їх, ну, в інтернеті це не завжди тема, бо того, що там відфотошоплені або намальовані. І мені треба от стояти і дивитися, як сонце сідає, бо того, що кожен захід сонця якийсь різний. Так. Один рожевіший, один червоніший. І мені треба рожевіший. І я дивлюся, щоб як він виглядає на небі. Ось. І тому часом це треба і отак. І посидіти, і по.
поспоглядати. Ну, якщо говорити не про тривалість та роботи над картиною, то скільки вам треба часу, та скільки днів чи годин, щоб завершити, та якщо у вас є натхнення на це, звісно. Щоб завершити, деякі я малювала по кілька років. Ну, як, деяких я просто і навіть на деякий час закидала, бо того, що ну не знала, ну вже все, воно мені сидить в печінках. І от не знаю, там, наприклад, як його намалювати, або надто рутинна робота, що от треба як шпаклювати його, то пропадає бажання, і часом я починаю зовсім іншу картину і малюю всі в один час, кожну по черзі там. Тому так виходить. І чи рахували ви вже ваш доробок, так би мовити, творчий? Скільки вам вдалося за такий юний вік намалювати картину? Таких, щоб можна було показати, щоб виставити на виставку, це тільки, скільки, 18. Небагато, але по того, що всі ці попередні, я їх вважаю як більш навчальними. Та, у мене було натхнення, коли їх малювала, але зараз я бачу, що я можу щось більше і... Я бачу, які в мене там недоліки, може, навіть хтось і не бачить, але я бачу, і мені здається, що це не те, що можна показати так на виставку. Так просто показати можна, а на виставку ні. Ну, але коміксів, звичайно, набагато більше. Комікси я малювати люблю дуже. І, в принципі, і живопис теж я люблю, але от комікси – це як я на них відпочиваю. Ось так. Ну, але не попри те, що ви кажете, що у вас небагато картин, але у вас вже відбулася персональна виставка. Та, розкажіть за цю виставку, та, чи довго ви зважувалися на неї, та які картини на неї потрапили, та які були відгуки у відвідувачів цієї виставки? Зважувалася на неї, напевно, все життя. Я хотіла вже давно зробити виставку, просто хотіти зробити одне, а знати, що ти хочеш намалювати, це інше. Я деякі, вже в 18 років я вже думала, що пора вже зробити виставку, але тоді ще не знала, що я буду малювати. І пройшов деякий час, коли я в 19 років після пастелі почала вже малювати більше олійними фарбами і акварелью. І вже знала, що я буду і як я буду малювати людей. Ось. Я просто думала, треба щось придумати, а не треба нічого придумати, треба просто відчути, просто розслабитись і відчути. І воно саме прийде, і саме от це бачення прийде. Ось так. А стосовно самої виставки, там, ну, де вона відбулася і хто там був? Вона відбулася в мистецькому салоні «Артист», що біля Палацу культури. І ну, людей в перший день було багатенько, і я навіть так приємно було. Відгуки були добрі. Навіть ніхто не критикував. Так дивно. Навіть аж сумно, що ніхто не критикує. Це... Просто я знаю, коли критикують, це значить, ти вже щось робиш правильно. І цей, я коли, правда, зробила виставку, я думала, це буде щось, якийсь буде переворот в моєму житті, але ні, я та сама Аня і та сама домашня художниця. І, в принципі, якоїсь кардинальної зміни поки що не відбулося. Так.
Ну, і в нас є фото ваших робіт, та давайте зараз переглянемо, ви їх нам Добре. прокоментуєте і покажемо їх нашим глядачам. Ось, ну, я спочатку дивився, ця картина мені схожа більше на фотографії, та, але все-таки, якщо приглянутися, дійсно картина. То Так, це що це? це мої знайомі. Картина називається «Ніжність». Угу. Це більше бабуся так назвала. Я просто не знала, як назвати, а вона мені підказала. І ось це мої, можна сказати, подруги. Я з ними в училищі вчилась так. І я не знаю, я якось побачила їх двох, що вони разом, що я навіть не знаю, чому саме їх двох. Але мені здалося, що вони просто не дуже між собою дружили. А я хотіла їх зблизити, можливо, бо я за мир і любов, ось. І тому я їх так, як сестер, показала. Вони бачили цю картину? Можливо, бачили, я не знаю. Може, і навіть і себе не впізнали. А, угу. О, це одна з моїх улюблених, це теж моя подруга, вона з Анголи. Угу. Її звуть Ангеліна. Де ви знайшли її? Я її знайшла в Фейсбуці. І це більше по фотографії була. Хоча я намагалася так і зберегти якийсь там об'єм, не повністю все змальовувати. І просто оце от на неї так сонце світило. Це так було якось, ну, так акцент їй. Угу. А як довго ви працювали над цією давала. Картиною? Ну, не дуже довго, десь, може, тижнів два. Це ще для мене недовго, якщо чесно. Угу. Бо я дуже промальовую, або не дуже довго малюю. Я не так, що засяду на 6 годин чи на 8. Ні, спочатку я засідаю на 8 годин, а потім починаю нові і розпиляюсь на всі картини. Ангеліна ось. Бачила цю картину? Так, їй сподобалось, це так приємно. Угу. Це дівчинка з Індії. Теж ваша подруга? Не зовсім. Ти ж друг з Фейсбука, так? Ні. Це я її не знаю, вона не знає мене, вона не знає про моє існування, я знаю про її існування. Теж колоритна дівчина, яка щось в мені зворушила. І... Теж більш схожа на фотографію, якщо чесно. А це вже пастель, до речі. Uh-huh. І я її, коли почала, ось коли я пішла з академії, от тоді я її почала. От коли збиралася йти. До речі, я вчилась в академії, потім розкажу. Угу. Ось. І... А це якраз моя подруга. Це яка техніка? Це монотипія. Угу. Це, можна сказати, здається, не дуже така і важка техніка, але її треба перебивати під станком. Це спочатку на пластику малюється, і потім під станком на вологий папір перебивається. Багато клопоту, але мені подобається. Це я якраз цю техніку я в академії вивчила. Це дівчата з Бразилії, теж монотипія. А яка складність найбільша в монотипії? В монотипії? Там складності ніякої. Просто масляними фарбами намалював за півтори годинки і перебив. Ось, а це, до речі, це масляними фарбами. І це мій знайомий. Чому не закритими очима? Ну, так, я побачила. Картина називається, до речі, «В молитві». Угу, зрозуміло. Я іноді сама не знаю, чому я саме так малюю. Мені просто бачиться, і я малюю. Хочу і малюю.
Це мій знайомий теж. Він теж з Азії, там, з Індії. У нього дуже красиві очі. І вони мене зворушили, теж намалювали його в монотипії. Монотипії – це були у мене роботи на здачу в академії. Угу. Але я до здачі, можна сказати, не зовсім дотягнула, тому що мені довелось піти з академії, я би там далі не витримала. Я просто поступила на графічний дизайн, а це було не моє. І я не знала, що це буде так складно, і тому мені довелось покинути. Але все-таки академія дала вам, принаймні, монотипі, так? Так, я ні про що не шкодую. Uh-huh. Я дуже рада, що я поступила, і дуже рада, що пішла. Я за велінням свого серця старалась слідувати. Так, може, цього року вступлю, але тепер вже на філологію. Ось, до речі, мови – це моє ще одне хобі. Угу. Ну, про мову поговоримо трішки пізніше, та все-таки ви згадували про те, що ви домашня художниця, що ви мали на увазі під цим, та те, що ви малюєте вдома, та? Та. Про свою майстерню не мрієте? Та мені кімнати вистачає, в принципі. Вам ніхто не заважає? Ну, як сказати, та не дуже, ну, іноді в мене кімнатка не надто така велика, і іноді я можу вступити в свої фарби. І це не дуже приємно, потім воно не відмиється. Отак. Ну, але я вже звикла малювати в кімнаті, і мені вже ті фарби і не пахнуть, і мені прекрасно. Ось. То майстерню вам поки що не треба, так? Де ви, до речі, зберігаєте свої картини, свої роботи? Теж в кімнаті стоять там. Ніяк до шафи не можна підступитися, бо там все заставлено, у мене картини так стоять. І все закрито. Бабуся дуже просить, щоб я їх повставляла в рамки і на кінець-то повісила, але щось ручки не доходять. І я вже якось і звикла їх там, щоб вони мені так стоять. Коли виставку робила, і картини у мене в кімнаті не було, так пусто було, якось так порожньо, ну, зовсім незвично. Ось. Угу. Чи готові ви продавати свої картини? Звичайно, ви звичайно. Продаєте? Я ж і малюю для того, угу. Я ж малюю для людей. Вже деякі невеличкі картини, правда, були продані. Не шкодуєте за ними? Ні, чому мені шкодувати? У мене їхні фотографії, так що я їх не забуду. Якщо треба, комусь покажу. Фотографії є, це вже добре, а так я не прив'язуюсь до самої картини, тому що а немає сенсу прив'язуватись до неї, бо того, що будуть нові, воно нікуди від мене не дінеться. Я малюю для людей. Ну, і ви згадали, що одна із найулюбленіших ваших картин – це Ангіна, та? А так. Крім неї ще є? З якими ви, наприклад, не готові розпрощатись? Ні, з Ангеліною я, в принципі, готова, але Ангеліна поки що я її люблю, її поки що не забирають. Я до них не прив'язуюсь, як я вже казала. І вони мені, якщо чесно, кожна по-своєму любима, тому що вони різні, в принципі. Ось, правда, на маленькі у мене, звичайно ж, менше часу пішло, і тому, ну, тому вони набагато, звичайно, дешевші, і це є, і там не було так промальовано, як це є на більших. І пані Анно, як, наприклад, до вашої творчості ставиться ваша мама? Та чи вона вам щось підказує, чи можливо якимось чином критикує? Мама, звичайно, підказує. Та? Мама, звичайно, критикує. А як же без цього? Мама дуже підтримує. Мама все робить для того, щоб я побільше малювала.
мене і на конкурси мене хоче відправити на різні, що я вже, в мене очі роз'їжджаються, на які конкурси, на які гранти мені вже себе подавати. Я збираюсь подаватись на деякі конкурси і на грант. Це закордонні конкурси. Ось. Якщо взагалі говорити про образотворче мистецтво, та чи є, можливо, у вас якісь художники, авторитети, та чи, можливо, кумири, за якими ви стежите, чи, можливо, когось хотіли би наслідувати? Ой, та я не думала. Мені подобається мистецтво природи. Це найбільше. Так, якби інших художників. Я дивлюсь інших художників, звичайно. Але, ну, наслідувати хочу себе. Ну, вони малювали те, що їм було близьке, те, що їм чи боліло, чи було приємне. А я малюю те, що мені, те, як я бачу. Вам все вдається передати? Чи є якісь такі, можливо, почуття, чи що, що, ну, що не можна показати фарбою? Ну, чесно, не все. Не все вдається. Ну, принаймні наближено. Наближено, чим більш наближено стараюсь малювати. Тому я дуже довго малюю, тому що хочу передати саме так, як мені треба, так, як я побачила, і так, як от мені отут хочеться. І це я не малюю таким чином, що і так все йде. Я хочу все до ідеалу довести. І тому я навіть перед виставкою, вже за день до виставки, я ще підмальовувала масляні картини. Я повісила їх там, уже в приміщенні виставковому. І все одно домальовую, бо того, що ну треба, ну от бачу, мені треба. І я їх ніколи, мені здається, не закінчу, бо все одно буду якось підмальовувати, щось бачити і підмальовувати, поки не зіпсую, не дай Бог. Ну, сподіваюсь, не зіпсую, але ну, от часом, звичайно, картина не може бути повністю ідеальна, якщо це не гіперреалізм. Тому те, що я там щось побачу і бачу, що воно правильно би так, саме так було, то ось, наприклад, я, правда, не показала картину бабусі. Мені там рукав не подобається, і мамі не подобається. І тому я і його збираюсь перемалювати. От, хоча от шкода, що я не принесла, ну, не показала картину бабусі. Це теж одна з моїх улюблених. Бабусі подобається? Та, думаю, так, але їй не подобається, що я її там не нафарбувала. Я вважаю, що вона прекрасна без всякої фарби на обличчі, що от вона в неї такий ще тип зовнішності світленький, і як вона дивиться на світло, то вона прямо аж світить. Ось. І наскільки я знаю, що у вас є ще одне захоплення – це музика, та? Коли ви її слухаєте, чи ви не слухаєте її під час того, як ви малюєте, як створюєте картини, та? Чи не заважає вона вам, і яку музику ви вибираєте для того, щоб творити? Щоб творити, я вибираю, ну, коли я малюю, я більше щось класичне слухаю. Або дивлюсь мультики також. Ну, але більше мультики можуть більше відволікати, тому я стараюся більше, якщо ну, не можу от сама малювати. Часом, коли спочатку починаю, я малюю, я думаю тільки про картину. І я нічого собі не включаю, я просто малюю, бо того, що мені горить. А потім, коли воно вже в рутину переходить, там треба, наприклад, фон намалювати, то я вже чимось себе відволікаю так, щоб не нудно було. То більше класична музика. Так, я люблю найбільше джаз. Це просто для мене от Біллі Холідей, там Елла Фіцджеральд. Це я, до речі, співаю джаз. Ого. Теж коли малюєте чи коли?
Та будь-коли, коли мені захочеться, можу малювати, співати, мені це не заважає. Ось. І це є, ну, я різні, там багато які стилі люблю. Ось мені бразильські пісні, такі більш давніші, подобаються. Це дуже красиво. Ось. Я теж співаю. Цікаво, чому все-таки джаз, та звідки таке захоплення і як поставитися до сучасної музики, зокрема до поп-музики? А, до поп-музики я ставлюсь, ну, я би таке не включила, звичайно. Ну, людям подобається, якщо там немає ніяких матюків, немає нічого принизливо для інших людей, хай собі слухають, немає поганої музики, якщо вона нікого не принижує. Просто є різні смаки. А чому джаз? Я навіть не знаю. Якось він мені чомусь близький. Я трошечки меланхолійна за темпераментом. І тому щось блюзове і джазове для мене близьке. Напевно через це. Ну, якщо ще повертатися не до образотворчого мистецтва, та все-таки як ви ставитеся до абстрактного мистецтва? Чи пробували ви себе в цьому плані, та чи готові? У мене не так багато грошей на фарби, щоб її тратити на ляп-ляп-ляп. Ну, я не знаю. Я особисто я не дуже розумію, коли дивлюсь на картини Поллока. Я думаю, ще була фотографія, як він творив. Я така дивлюсь, дядя бере і ляп-ляп-ляп, краса для нього. Це я так дивлюсь, зіпсував таке полотно, а я могла би там таке намалювати, думаю. Ну, може, люди розуміють щось там, я, може, не того рівню людини, я не знаю. Ну, навіть бабуся не розуміє, що в тій абстракції говорить, я б це одною лівою намалювала. Ну, але якусь, я навіть сама помічала, якусь абстракцію купують, а якась людям не близька, не, теж не заходить, як говорять. Ось. І тому я себе не пробувала в абстракції, я навіть не думаю, що це якесь мистецтво для мене. Ну, я не пробувала, я більше по реалізму. Ну і ви згадували про ще одне ваше хобі, та це про вивчення мов. Та так. Розкажіть про свій досвід, які саме мови вам близькі, та і чому саме їх ви вирішили вивчати? Вчу я англійську, звичайно ж, і також через те, що я люблю Бразилію, португальську. Ось. Португальський варіант, бразильський, тобто варіант португальської мови. І я не знаю, чому в 15 років ще я просто прям закохалась в Бразилію. І треба мені туди терміново. Але в Бразилію їхати з одною англійською – це не комільфо. Тому що там ніхто не говорить англійською, вони не дуже на це багато часу тратять на вивчення англійської мови, тому так, треба. Та. Навіть тут може ліпша ситуація. Ну, мені також вона подобається, вона красива, вона милозвучна, майже як італійська, от бразильський варіант португальської мови дуже красивий. І тому я і люблю і бразильські пісні різні. І вчу я сама, в принципі. Яким чином? Я вмикаю Ютуб, дивлюсь відео, і, до речі, це реально дуже допомагає вивчити мову, як дивишся якесь відео цікаве, і, наприклад, португальською з португальськими субтитрами, чи англійською з англійськими. І це дуже допомагає на слух вловлювати. І сама з собою часом говорю то англійською, то португальською. Ходжу по дому, говорю, бабуся звикла, більше нікого стидатись. І так, от хочеться мені, якось мотивація взялась і вчу.
Раніше такої мотивації не було, а от оце тільки от недавно я почала дуже посилено займатися кожного дня мовами. Mm-hmm. Ось і тому думаю, що може на філологію поступлю. А які все-таки складнощі та вивчені мов чи зустрічалися вам і яким чином ви їх долали? Ну, складності багато. Наприклад, правильно сказати дієслово, правильно його вставити. В англійській мові це легше з дієсловами, але там артиклі різні і всяке таке. Це треба більше просто практикуватися з носіями, яких я намагаюсь теж знаходити, тому у мене Ангеліна, це якраз подруга з Анголи, а там португальська мова, я з нею можу практикуватися. Там у мене є ще деякі знайомі з Бразилії, є і американець знайомий. Ось, і тому не часто мені вдається з ними попрактикуватись, всі раптом зайняті, але, ну, як не можу з кимось, практикуюсь з собою, краще, звичайно, з кимось, особливо з носієм. Але доводиться з собою, це теж допомагає не забути. Ось. Ну і наостанок ще хотів би почути від вас ваші творчі плани, та і не лише творчі. Згадував про те, що плануєте все-таки вступити на філологію. Та. Це буде в Києві чи Луцьку, який університет, та, і який факультет вас цікавить. Ну і стосовно творчих планів, теж цікаво, як ви бачите своє майбутнє. Так, щодо філології, я, напевно, що в Київ на португальсько-англійську там я бачила. Може не цього року, може наступного. Але я націлилась, я от відчуваю, що це мені треба. Коли я відчуваю, то мені, значить, воно точно треба. А на рахунок творчості, я не знаю, буду малювати, буду бачити, як воно далі буде. Просто намагаюся відчути те, що треба намалювати. А воно може змінитися, можу почати і навіть і малювати абстракцію, а хто знає. Художній ріст, він такий непередбачуваний, що одного разу я малюю там аніме, коли була менша, а зараз малюю реалізм, можу почати і гіперреалізм, якщо вдасться. Ось. Тому я ще навіть не знаю, в мене є, правда, картини, які я вже після виставки ще почала, угу. Які ще були до виставки. Тобто ви вже готуєтеся до наступної виставки, так? Та-та, звичайно. Коли можна її буде очікувати? Ой, сказати зараз я не можу, але, ну, сподіваюсь, може цього року буде. Я якраз почала таку картину, яка мене дуже зачепила, якраз ця людина важливу роль в моєму житті відіграла, і тому зараз я таку величезну картину малюю. Ну, але крім виставки, чи десь є можливість побачити ваші картини, можливо, десь в соціальних мережах, до речі, поставитися? Так, звичайно. Угу. Я там в Фейсбуці виставляю, в Інстаграмі таке. Як вас там знайти? Мені сказати, як я записана? Можете та продиктувати, можливо, хтось зацікавиться. Ой, як же ж вони запишуться? Вони ж не знають, як це пишеться. Я просто не своїм іменем, там не зовсім як я записана. Ну, в Фейсбуці це латинськими Анна Тимків. А в Інстаграмі. Ну, люди цього не розберуть, напевно. Ну, але все одно якимось чином хай шукаєте. Ну, якимось чином теж там, в принципі, моє ім'я Анна Тимків. Згадується, так?
Що ж, дякую, пані Анно. Отже, нашим глядачам нагадаю, що протягом цих 45 хвилин ми спілкувалися із Анною Тимків, молодою луцькою художницею. Поговорили про її творчість, про її творчі плани. Тож дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нас. Будь ласка, вам дякую. Спасибі. І зараз пропоную нашим глядачам переглянути наше наступне відео. А згодом я повернуся і продовжу наш ефір оглядом волинських інтернет-видань та соцмереж. Тож залишайтеся із телеканалом ГІТ.